Зустріч спілкування урочистості. У Харківському національному аграрному університеті пройшов День випускника. Одночасно це дуже радісне і трішки сумне свято. Радісне від того, що бачиш людей, які стали близькими за багато років навчання, душею повертаєшся у студентські роки. А трошки сумний він тому, що час летить неблаганно швидко, і з кожною наступною зустрічю це відчувається сильніше. Ніщо на землі не проходить бесследно, і юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Хорошая традиция возникла в нашем университете проводить в последнюю субботу мая день выпускника. Этот день стал праздником. Мы готовимся к встрече с выпускниками. На сегодняшний день мы видим, какой отклик нашло это мероприятие. Мы провели очень много работы, по всем социальным сетям собирали своих выпускников. В этот день собираются выпускники того или иного года выпуска из всех факультетов. І це дає можливість поспілкуватись не тільки зі студентами, колегами, які закінчували разом, а навіть з тими студентами, які були, ну, або жили в гуртожитку, або приймали участь у спортивних змаганнях. Це дуже корисна річ, і я так вважаю, що вона буде користуватись попитом і в наступні роки, і це стане традицією в університеті. Ви бачите, що приїхали випускники, навіть ті, які вручали квіти у 1965 році, коли університету було 150 років. Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва є прославленою кузнею кадрів для сільського господарства. Усі факультети університету гармонійно доповнюють один одного у підготовці фахівців, які забезпечують повноцінну роботу усього аграрного сектору. Я хочу сказати, що було відновлено факультет лісового господарства на базі Докучаєва. От зараз багато випускників випускників цього інституту працюють у нас на підприємствах, багато вже працюють лісничими, тому ми приділяємо велику увагу підготовці своїх кадрів, з радістю беремо випускників до себе на роботу і забезпечуємо їх всім необхідним для того, щоб вони дійсно добре працювали. Работаю непосредственно по специальности, являюсь техническим экспертом в области защиты растений швейцарской компании. На сегодняшний момент то, что, скажем так, то, чего я добилась в жизни, это в принципе удовольствие и удовлетворение и от жизни, и от работы. И, наверное, всему этому я обязана родному факультету. Коли стало питання вищої освіти другої, то я однозначно зробив для себе теж вибір і виводи, що в рідний університет треба повертатися і вчитися другий раз. Дуже раді, що нас пригласили на такий праздник. Ми завжди з великим трепетом сюди приїжджаємо. Завжди з великою благодарністю згадуємо наш інститут, наш факультет. Він багато нам дав, багато знань, багато вміння концентруватися, вміння організовуватися, вміння работать, то есть это был стержень в нашей жизни, и мы очень благодарны нашему институту, нашим преподавателям. Если проанализировать, то каждый человек ставит перед собой какие-то завдання в жизни. Значит, а я скажу, все факультету, поверьте, что вышли, я скажу, керівники, які стали і керівниками підприємств, і керівниками обласних і районних управлінь сільського господарства. В першу чергу традиції глибокі, які більше вікові. Це в другу чергу дуже талановитий педагогічний колектив. І це, на мій погляд, найкращий вуз сільськогосподарського напрямку нашої держави. Я дуже рад, що кончив этот інститут, що отримав таку путевку із цього інституту в життя, путевку як і в науку, так і в производство. Для присутніх випускників був підготовлений і урочисто проведений концерт, в якому взяли участь лауреати обласних та всеукраїнських конкурсів художньої самодіяльності.
Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва є одним з найстаріших сільськогосподарських вузів Європи. У 2016 році він святкуватиме своє 200-річчя. І на цей ювілей запрошує своїх випускників.